Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні понеділок, 31 липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Болгарська компанія поставить у Чернівці 18 індивідуальних теплових пунктів. У приміщенні обласного художнього музею протікає дах. Протягом вихідних в області на воді загинуло двоє людей. Болгарська компанія поставить у Чернівці 18 індивідуальних теплових пунктів. Про це на традиційному щотижневому брифінгу заявив чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Про що ще йшлося, дивіться далі у сюжеті. Міська програма «Бюджет участі ініціатив» підбиває перші підсумки і обов'язково врахує їх при наступних конкурсах. Так, у деяких проєктах, які вже отримали фінансування, виникли проблеми, повідомив Олексій Каспрук. Багато проєктів, на жаль, скажімо так, не врахували всіх реалій. Тобто є проєкти, які на етапі відбору мали певний кошторис, який на сьогоднішній день, коли вже складено проєктну кошторисну документацію, вдвічі перевищує вартість цього проєкту. Є проблемні проєкти, де, наприклад, встановлення дитячих майданчиків виявили, що під час вже отримання технічних умов, що там знаходяться мережі, які, скажімо так, захисна зона, яких унеможливлюють встановлення дитячого майданчика, а відповідно треба переносити ці мережі. Розпочалась робота над реалізацією проєкту «НЕВКО» по модернізації комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго». Зараз проходять всі процедури узгодження, створений план робіт, який в принципі, узгоджений на 3 роки по реалізації цього проєкту. Готується вся документація для проведення в вересні, жовтні, листопаді тендерних процедур на закупівлю 10-мегаватного котла, який буде влаштований на котельні «Руська», 2 котлів газових – це 14 МВт котельня «Максимовича» і 10 МВт так само котельня «Руська». Відповідаючи на запитання журналістів, чому комунальні служби не справляються з наслідками негоди і не допомагають усім чернівчанам, в яких позатоплювало підвали, колодязі та горища, мер розповів – наразі в місті бракує робочих рук, а кваліфікованих спеціалістів взагалі майже немає. У нас тупо нема кому працювати. Звільняються люди з багатьох підприємств, звільняються фахівці. На водоканалі ми от проговорювали ситуацію, на дільниці, де працюють зварювальники по ремонту мереж, з 4 чоловік працює сьогодні 1. Хтось не хоче в армію служити, бо приносять повістки, хтось їде в Польщу на заробітки, ви бачите, що там відкрили безвіз і вже значна частина європейських країн, східноєвропейських, приймають законодавство, яке набагато спрощує процедуру працевлаштування українців в сільському господарстві, в промисловості цих країн. На сьогоднішній день у нас катастрофічний дефіцит працівників. Це стосується всіх, хто кладе асфальт, хто кладе бруківку, хто зварює труби, хто працює на високотехнологічному обладнанні тощо. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мистецтво заплакало. У приміщенні обласного художнього музею протікає дах, горище і навіть стіни. Наразі не можна сказати, що колекції, які зберігаються у фондах, у небезпеці. Але те, що є проблема – правда. Надія Величко побувала за межами виставкових зал музею. Красиве панно, яке прикрашає стелю 3-го поверху, після останнього дощу почало мокріти. Директорка музею говорить, горище сухе, а тому не знають точно причину протікання. Панно на полотні
олійними фарбами зроблено більше 100 років назад, і фарбовий шар уже почав відставати. Тобто воно нагально потребує реставрації. Але реставрувати панно без того, щоб відшукати причину і ліквідувати затікання, просто неможливо, тому що буде те саме далі. Якщо нічого не робити, просто відлущиться фарба і буде дерев'яний каркас, на який натягнуте старе полотно. Якщо дивитися не тільки на експонати, але і на стіни та стелю приміщення, де вони виставлені, стають видимими розводи, плями та трохи облуплена штукатурка. Набагато гірша ситуація у фондах. Там є частини приміщень, які просто заливає. Наприклад, у кабінеті заступника директора музею робочий стіл з комп'ютером довелося пересунути. Там ринва водостічна з тої сторони, з вулиці. Очевидно, вона не встигає приймати воду. Ще одна окраса художнього музею – скляна стеля. Вона також потребує негайної реставрації. Якщо подивитися отак от через це скло, до речі, воно таке брудне, але помити ми його ніяк не можемо, тому що дуже крихка сама основа. Вже метал дуже крихкий, йому більше 100 років, і він не витримує ваги. От якщо через нього подивитися, ми бачимо отой, так би мовити, скляний купол, який під час капітального ремонту був накритий, будівничі його тоді називали мерлоном. Мерлон. Це такий пластик. Напевно, найдешевший, тому що за цей час він встиг уже дуже сильно зіпсуватися. От ті непрозорі листи, оце і є той самий мерлон. Там, де є прозорі частини, через які ми зараз бачимо небо чистеньке, оце ті частини, які просто здуло вітром, і ми їх не знайшли, щоб покласти назад, бо ті, що ми знаходимо, ми кладемо назад на силікон. Але ці ми вже не знайшли, тому ми замовляли власними силами нове покриття. Коли починається мова про ремонт або принаймні укладання кошторису, чиновники розводять руками. Приміщення, де розташований музей, перебуває на балансі міста, а от установа «Художній музей» підпорядковується Чернівецькій області. На часі приміщення належить міській раді, міській територіальній громаді. І дуже би просила депутатів міської ради позитивно проголосувати за те, щоб виділити кошти на капітальний ремонт приміщення художнього музею, оскільки ми викликали експертну службу із Києва, зі Львова. Професійні експерти обстежували приміщення, вони готові дати своє заключення. Звичайно, це коштує гроші. Точно кількість грошей сказати не може ніхто. Втрачені схеми водопроводу та опалення, а тому іноді волога проступає просто зі стіни. Хоча поверх не останній, а навкруги все сухе. Не можна починати ремонт, треба починати реставрацію. А до того проектно-кошторисна документація. Міська влада виділила комісію, яка поки що не надала жодних письмових висновків свого обстеження. Але в телефонній розмові з журналістами підтвердили – грошей наразі немає. Підтверджує це і директорка музею. Я так бачу, що у нас єдиний вихід – сподіватися на підтримку громадськості. Можливо, на тиск громадськості. Не хотілося б тільки цим жити, але ми змушені щось робити, якщо нікому не цікаво таке становище, нікому не цікаво утримання цієї будівлі, то лишається її утримувати самим музейникам. Прикро, що так сталося, звичайно, переживаємо за кожну річ, за те, що там зберігається у художньому музеї. Наразі він насправді потребує капітального ремонту для того, щоб і зали виглядали інакше, і щоб не було проблем із затіканням. Створена постійна комісія, яка за цим стежитиме. Так. За результатами роботи комісії обласного управління культури планується розробити хоч якісь документи, які б давали можливість шукати фінансування. Сам по собі художній музей – установа неприбуткова. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Найменші зарплати і пенсії в Європі, натомість найбільші податки. Така нині реальність в Україні. Деякі експерти схиляються, що змінити ситуацію на краще покликана угода про асоціацію між Україною та ЄС. Що стає цьому на заваді і, відповідно, закриває дорогу буковинцям до кращого рівня життя у нашій новій рубриці «Євроінтеграція». Всі країни-члени Євросоюзу вже ратифікували угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Тема не нова, вона активно обговорюється буковинцями і одночасно з'являється чимало міфів. Скоро ми будемо в Європі, у нас буде життєвий рівень такий, як в Європі. Поки що в нас найменші зарплати і пенсії в Європі, але найбільші податки. Але з іншого боку, нам не треба казати, що все, нема нам що там робити в тій Європі, давайте повертайтеся в колишній Радянський Союз. Ні, Європейський Союз – це альтернатива тому, що в нас колись було, від чого ми відійшли в 91-му році і куди ми хочемо йти. Та політолог Ігор Буркут зазначає, що шлях цей нелегкий, що потрібно працювати і працювати. Перша крайність – це ми от-от обов'язково будемо в Євросоюзі, це рай земний, наш життєвий рівень буде такий, як в Німеччині, у Франції. Ага, це треба працювати, працювати і працювати, щоб наші діти досягли колись того рівня. Угода про асоціацію між Україною та ЄС передбачає запровадження умов для посилення економічних та торговельних відносин. Це нові можливості. Але, щоб мати змогу їх реалізувати, вирощене та виготовлене на Буковині має відповідати європейським стандартам. Звичайно, наші продукти ніколи не вийдуть на європейський ринок, якщо вони не будуть дотримуватись цих європейських стандартів. Тобто, фактично, угодою Україна бере на себе зобов'язання, що вона готова йти в напрямку досягнення цих європейських стандартів і, відповідно, виходити на європейський ринок. Бо для того, щоб, наприклад, наші яблука Хотинського району чи Кільменецького вийшли в Європейський Союз, то вони не можуть 12 чи 10 разів оприскуватися за рік. Кропітка – щоденна робота. Без неї у Європу ніяк, зазначають політексперти. Виконувати її мають і пересічні буковинці, але найперше – все ж представники влади. Та ті не допрацьовують, каже регіональний консультант з місцевого та економічного розвитку у Чернівецькій області Ігор Баб'юк. Проблема є в тому, що вона вже скоро рік буде як діяти, фактично, вже навіть практично діяти, мається на увазі за практичними якимись результатами, а у нас навіть не підбивають підсумки, що зроблено в цьому напрямку. Завад на шляху до повноправного членства України в ЄС не бракує. Адже, нагадаємо, Україна підписала угоду про асоційоване членство. Це лише кроки у цьому напрямку. І перешкода номер один – корупція, констатує політолог Ігор Буркут. Біда ще в одному полягає. Ми ж прикордонна область, а всюди, де є прикордоння, розвинута контрабанда. Мова йде не тільки про ті цигарки. Насамперед, для нас, для буковинців, дуже важливим є для нашого майбутнього те, що Карпати вирубають. Оце найстрашніше з усього. Хто на цьому наживається? Революція гідності довела, що українці прагнуть рухатись у європейському напрямку. Ігор Буркут зазначає, що цей процес дуже складний та неоднозначний. Але до цього мають бути готові буковинці, які хочуть йти вперед. Ми закликаємо представників влади до обговорення питань євроінтеграції у програмі «Доступно ЄС» на радіо «Блиск ФМ» по вівторкам о 18-й годині. Ольга Андріцька, Сергій Бабі, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Протягом вихідних у Чернівецькій області унаслідок необережного поводження на воді загинуло двоє людей. Де трапились нещасні випадки і обставини трагедії, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. 29 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Вороновиця Кельменецького району під час відпочинку на Дністрі потонув чоловік 1991 року народження, житель села Великий Кучерів Сторожинецького району. В той день група молодих людей відпочивала на березі річки. В якийсь момент 26-річний чоловік вирішив скупатися, він зайшов в річку, пірнув, однак в подальшому так і не винирнув. Товариші, які перебували на берегу,
вони кинулися йому на допомогу, однак врятувати життя товаришу їм не вдалося. Ще один нещасний випадок трапився у селі Бурдей Кіцманського району. 30 липня група місцевих жителів відпочивала на річці Прут. Люди вирішили перейти на протилежний берег річки Вбрід. Коли вони йшли ланцюжком, останнім йшов 42-річний чоловік. Вірніше всього чоловік підслизнувся і пропав під водою. Інші товариші помітили це вже тоді, коли вони вийшли на берег, протилежний берег. Люди одразу ж кинулися шукати пропавшого товариша. І в воді вони вже знайшли тіло чоловіка без ознак життя. На даний час тіла двох загиблих направили на судово-медичну експертизу для встановлення остаточних причин смерті. У зв'язку з тим, що на найближчий час в Чернівецькій області прогнозується встановлення теплої та жаркої погоди, чимало людей будуть проводити свій вільний час поблизу водойми. Тому хотілося б звернутися до всіх, щоб при цьому ретельно та суворо дотримувалися правил безпеки. Насамперед пам'ятали про те, що відпочивати можна лише встановлених, визначених для цього місцях, де є рятувальники. В жодному разі не можна вживати спиртні напої, коли ви йдете купатися. Відпочивати потрібно вранці або вечором, не можна заходити в воду раптово, потрібно дати тіло привикнути до води, тобто заходити в воду потрібно поступово. Нагадаємо, що з початку 2017 року у Чернівецькій області втопилось 19 людей, з них одна дитина. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Господарство Буковинця згоріло ущент через свічку, яку він залишив догорати. Окрім цього випадку, у Чернівецькій області протягом вихідних було ще кілька пожеж. А більше про них – далі. 29 липня у селі Дорошівці Заставнівського району виникла пожежа в господарській будівлі. Як з'ясувалось, до загорання призвело необережне поводження з вогнем. Власник запалив свічку і пішов в господарську будівлю, якій не було світла. Однак в подальшому, коли він покинув господарську будівлю, залишив там запалену свічку. Саме свічка призвела до того, що сталося загорання сіна, і в подальшому виникла пожежа. Вогонь швидко поширився по господарській будівлі. Про те, що трапилася пожежа, помітили самі власники, які перебували в житловому будинку. Люди повідомили про пожежу рятувальників. На місце події прибув черговий караул рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Заставна. Вогнеборці ліквідували пожежу у тих межах, в яких вони застали її на момент приїзду. У результаті загорання було пошкоджено господарську будівлю, проте завдяки діям рятувальників від вогню було врятовано поруч розташований будинок. Наступного дня, внаслідок необережного поводження з вогнем невстановленої особи, виникло дві пожежі. Пожежі мали місце в місті Новоселися, де горіла господарська будівля, а також в Кельменецькому районі, де виникла пожежа в селі Грушівка на відкритій території. За попередньою інформацією, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В центрі Чернівців дерево впало на житловий будинок. Трапилось це у суботу вдень. Мешканці раніше вже неодноразово нарікали на аварійне дерево. У результаті падіння акація пошкодила вікна третього поверху одного із будинків, а також мансарду, розташованої поруч будівлі. Наслідки падіння дерева ліквідовували рятувальники. Поліцейські підрозділи спільними зусиллями удосконалювали алгоритм дій при затриманні хуліганських груп. До даного навчання також долучились військовослужбовці, обласна футбольна команда та представники стадіону «Буковина». Задля забезпечення правопорядку і безпеки громадян на спортивних заходах поліцейські відпрацьовували тактику своїх дій у різноманітних ситуаціях. До інстанованих порушників громадського порядку правоохоронці вжили відповідних заходів. Під час навчання між собою взаємодіяли понад 100 правоохоронців. Основне завдання полягало у тому, щоб заспокоїти та ізолювати хуліганів від інших громадян. Взяли участь як підрозділи головного управління національної поліції, управління поліції охорони,
управління патрульної поліції, Національна гвардія, також адміністрація спортивної споруди та футбольного клубу. Навчання було проведено в умовах, наближених до реальних. У випадках протиправної та агресивної поведінки вболівальників поліцейські демонстрували свої вміння та навички володіння практичними прийомами. У надзвичайних ситуаціях правоохоронці застосовували спецзасоби та надавали один одному відповідну взаємодопомогу. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 29-річний чернівчанин намагався домовитись з керівником Глибоцького відділення поліції щодо кришування тіньового бізнесу. Правоохоронцю підприємливий чоловік запропонував щомісячну грошову винагороду, щоби ніхто не перешкоджав роботі нових закладів з гральними автоматами. Отримавши від поліцейського відмову, чоловік усе одно продовжував наполягати на обговоренні та вирішенні даного питання. Про надходження пропозиції неправомірної вигоди поліцейський повідомив керівництво. А відтак правоохоронці затримали зловмисника безпосередньо при спробі передачі частини обіцяного хабара у розмірі 5 тисяч гривень. У ході обшуків у горе-підприємця правоохоронці вилучили спеціалізовані для азартних ігор платіжні термінали та комп'ютерну техніку, а також кошти у сумі понад 10 тисяч гривень. Правопорушника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вчинений злочин зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років з конфіскацією майна. Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь з телеканалом «Чернівці». Хай щастить!